Шановні українці, наша команда і я як лідер нашої команди звертаємося до вас. Учора за ініціативою нашої команди були в парламенті проголосовані подання, обґрунтовані, які були обґрунтовані, про позбавлення депутатської недоторканності. Ті, які були сфальсифіковані, зокрема, щодо нашого колеги Андрія Лозового, ми не підтримали. Але я хочу, щоб ви знали чітко позицію нашої команди. Ми за повне скасування депутатської недоторканності, суддівської недоторканності і запровадження механізмів відповідальності влади. Ми підтримуємо ініціативу президента України, з якою він чергове виступає перед черговими виборами, бо в нас, як правило, масштабні ініціативи дають тільки перед виборами. Коли немає про чого сказати, коли в людей нема роботи, зарплати, президент виступає із скасуванням депутатської недоторканності. Шановний Петро Олексійовичу, ми підтримуємо вашу пропозицію і нашу пропозицію. Дякуємо, що ви її підтримуєте, про скасування депутатської недоторканності. Але водночас, шановний пане президенте, Майдан стояв не тільки за те, щоб скасувати депутатську недоторканність, а щоб і запровадити відповідальність президента України. Нарешті, на 26-му році незалежності України, ми вважаємо, що треба виконати норму Конституції і прийняти закон про процедуру імпічмента президента України. Закон про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради для того, щоб парламент мав реальні інструменти парламентського контролю. І для того, щоб президент, котрий вчиняє порушення закону, можна було притягнути відповідно до закону і вимог до Конституції. Тому я закликаю фракції коаліції проявити політичну волю, невідкладно винести до зали парламенту закон, зареєстрований нами у листопаді 2015 року, про процедуру імпічмента президента України, про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради України і про скасування депутатської недоторканності. Наша фракція одноголосно за всі три закони проголосує, і я переконаний, що кожен українець це підтримує. Щоб і президент, і судді, і депутати усі були підконтрольні, підзвітні і відповідальні. Що сьогодні хоче президент? Він виступає з ініціативою скасування депутатської недоторканності з однією метою. Для того, щоб контролювати парламент. Для того, щоб зробити парламент слабким, залежним і маніпульованим. Тому ми вимагаємо скасування депутатської недоторканності і процедури імпічменту президента. Ну і нарешті. Вчора САП порушила кримінальне провадження проти генерального прокурора Луценка за незаконну декларацію і незаконне збагачення. Ми вимагаємо усунення Луценка з посади генпрокурора на час розслідування цієї корупційної справи проти генерального прокурора Луценка. До слова запрошується Антон Яценко. Через 3 хвилини перейдемо до питань порядку денного.